Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми розглянемо ще одне питання, яке актуальне для зимових походів. І воно стосується спальників. Бо коли збираєшся в зимовий похід і не маєш пухового спальника, такого доброго, зимового, теплого, то було б непогано мати друзів, в яких можна такий спальник позичити. Якщо ті друзі йдуть з вами в похід, то доведеться спальник орендувати. А якщо опція оренди недоступна, то в голову завжди приходить геніальна ідея, що можна взяти два трисезонних спальника або один літній, один трисезонний, і вставити їх один в інший. І разом з цією геніальною ідеєю Завжди приходить питання, а на яку температуру тепер розрахований цей спальниковий пиріг? І в цьому відео на це питання ми спробуємо відповісти. На жаль, банальна арифметика в цьому питанні нам жодним чином не допоможе. Бо для прикладу, якщо ми маємо один спальник на мінус 2, а інший на мінус 3, то ми ні в якому разі в результаті не отримаємо пиріг на мінус 5. Тут все трошки складніше, але насправді не так складно, як багато хто думає. Нам потрібно лише трохи погратися з утеплювачами і температурами спальника, і ми прийдемо до майже правильної відповіді. Розглянемо три різних варіанти: від найпростішого до найскладнішого. І найпростіший варіант це якщо ми маємо два синтетичних спальника з однаковим утеплювачем. Для прикладу, візьмемо Trim Impact, який розрахований на температуру плюс 4 ліміт чоловічий, і Trim Highlander, який розрахований на мінус 2 чи мінус 3. Тоді ми маємо спершу поглянути на характеристики. Цих спальників на утеплювачі. і Тоді ми побачимо, що Trim impact використовує утеплювач Thermolite Qualo з щільністю 100 грамів на метр квадратний. А Trim Highlander використовує той самий утеплювач термолайт Qualo, але вже з щільністю 200 грамів на метр квадратний. Відповідно, якщо ми один спальник вставимо в інший, ми маємо в результаті утеплювач з щільністю 300 грамів на метр квадратний. Що нам лишається, це проскролити асортимент магазинів і знайти спальник з таким самим утеплювачем з щільністю 300 грамів на метр квадратний. І це зробити дуже просто, якщо ми звернемось до того ж самого бренду Trim, то побачимо, що його модель Balance має якраз 300 грамів на метр квадратний утепляв чотирмолайт Qualo, і вона розрахована на мінус 8. Відповідно, цей наш пиріг також буде розрахований приблизно на мінус 8 градусів. З синтетикою все просто. Далі переходимо до пуху. Тут вже трошки складніше, але не набагато. В пуху вже не вказують щільність утеплювача, а вказують пружність пуху і кількість того пуху, який в спальник закладений. Базовий варіант, якщо ви маєте два спальники однакового розміру і однакового, однакової пружності пуху. Наприклад, ви маєте два турбати: один кук 250, один кук 350. Вони обидва використовують пух пружністю 750. Тоді ми елементарно дивимося вагу пуху, яка закладена в кожен з цих спальників. На щастя, в турбату це відповідає назві спальника. Додаємо ці 250 грамів і 350 грамів пуху, отримуємо 600 і далі шукаємо спальник з пружністю пуху 750, який має його всередині 600 грамів. Я піддивлюсь свої шпаргалки, і це в нас буде приблизно результативна температура десь тададам -да мінус 8 градусів. Що робити, якщо спальники в нас мають різну пружність пуху, тут вам доведеться або трохи більше. Дивитись на спальники в магазинах, або звернутися до таблички, яку я склав для себе. В цій табличці ми маємо в верхньому рядку в горизонтальному вагу пуху, яку закладають спальник, а в вертикальну пружність пуху. І тоді нам потрібно все привести до спільного знаменника. Тобто, для прикладу, якщо ми візьмемо спальник 3 Трілайн, нехай який має пружність пуху 600, і той самий Торбат Кук, який має пружність пуху 750, то нам потрібно все звести або до пуху 750, або до 600 го Як ми це робимо? Приміром, ми беремо спальник. Трілайн, який має 600-й пух, і знаємо, що той спальник розрахований на температуру плюс 1. Тоді наступним кроком нам потрібно знайти спальник або позицію в цій табличці в рядку 750-го пуху, який також розрахований на температуру плюс 1. І плюс-мінус це буде спальник, в якому закладено 300 грамів пуху. Тут не всі клітинки заповнені, бо, хоча я її Вклав сюди інформацію з понад ста спальників, але, на жаль, не роблять спальники на кожну абсолютну температуру. Але порівнюючи значення в сусідніх клітинках, ми можемо прийти до якогось плюс-мінус правильного значення в тій клітинці, що потрібно нам. Тобто, повертаючись до температури плюс один, в 750-му пусі, це буде десь 300 грамів пуху. Якщо ми маємо спальник «Turbat Cook Приміром 350, то ми додаємо 300-350, і отримаємо в результаті 650. Дивимось, що це буде приблизно температура, мабуть, мінус 11, мінус 12 градусів. Отак все просто. І таким чином ми діємо в будь-якому випадку. Коли маємо спальники з різною пружністю пуху, я посилання на цю табличку лишу, ви для себе можете доповнювати з тими спальниками, з якими, приміром, маєте досвід ви. І якщо так вже говорити чесно, то в це питання можна зануритись дуже глибоко і вивести якусь певну формулу, коли ти маєш спальник на мінус 4 і мінус 7. То по-любому ти отримуєш спальник на певну температуру, мінус якийсь там. Просто для цього потрібно порівняти дуже багато спальників, які існують, дуже багато варіантів температур, і насправді просто немає для цього часу. А оскільки таке питання поєднання спальників виникає нечасто, то мені простіше користуватись цією табличкою. Далі третій варіант складнощів це коли ми маємо спальник один синтетичний, а один. Пуховий. І тоді знову таки нам треба привестися до спільного знаменника, і я б радив приводити краще синтетику до пуху, бо в пуху ми маємо набагато більше сходинок, з якими ми можемо гратись, ніж в синтетиці. Тобто, якщо ми базово знову таки беремо спальник трім Хайлендер, який розрахований на мінус 3, то ми елементарно шукаємо в тій пружності пуху. З якою ми порівнюємо наш другий пуховий спальник, рядок дає мінус три, клітинку дає мінус три. Дивимось, скільки пуху потрібно для цього. Додаємо кількість пуху, яка є в нашому другому спальнику, і по тій сумі шукаємо, наскільки буде розрахований сумарна спальник з сумарною масою пуху. На що потрібно звернути увагу? В пухових спальниках в версії Long буде приблизно на 15% пуху більше, ніж в спальниках стандартного розміру. Тому додаючи... Ці показники не забувайте від спальника версі лонг відняти 15%, тобто масу пуху помножити на 0,85%. Далі, коли в поході вже будете переходити до практичного використання з'єднання спальників, пам'ятайте, що якщо ви маєте один синтетичний, один пуховий, то я б радив пуховий вкладати всередину, тому що пух краще облягає. Плюс синтетичний спальник, його менше шкода, якщо він буде зовні десь забрудниться, ніж пуховий, бо пуховий дорожчий. і Прати поховий спальник ну, вкрай складніше, ніж прати синтетичний. Плюс, якщо ви маєте два спальники абсолютно однакового розміру, я б не радив верхній стискати максимально сильно і застібати доверху. Бо таким чином нижній спальник ви перетиснете і він буде менше гріти. Краще верхній спальник лишити трошки незащіпнутим, той незащіпнутий Незащитну ту частину перевернути донизу, бо все одно там утеплювач не потрібен, ви все одно його притисли під собою, і таким чином ваш верхній спальник буде виконувати роль певної ковдри, яка підбита під вас, і буде вас якраз захищати з трьох сторін зверху і з боків, які є. Правильними для спальника, а нижній спальник при тому буде менше перетискатись. Також зауважте, що якщо в спальнику ви займаєте багато місця, наприклад, ви маєте зріст 185 і берете спальник на 185, то зовнішній спальник було б дуже добре взяти на розмір більше. Бо якщо ви і внутрішній спальник вже трошки перетискаєте, в верхній будете перетискати ще сильніше, навіть якщо його до кінця не застібати. І це теж впливатиме на теплоізоляційні характеристики спальника. Також треба зважати, що спальники бувають різної форми, і відповідно, якщо ми беремо пух то кількість пуху в спальнику прямокутної форми. На температуру, приміром, мінус 3 вона буде набагато більшою, ніж кількість пуху в спальнику мумії на температуру мінус 3. і це вас може ввести в оману, бо ви візьмете велику кількість пуху, яка закладається в спальник ковдру, додаєте її до мумії, і вам здається, що ви отримуєте спальник на набагато більшу температуру, хоча насправді ні. Тобто зважаєте ще на форму спальника. Я спеціально цю табличку підписав, що воно розрахована на спальники мумії. Але оскільки все ж таки більшість спальників, якими я користуюсь, і в принципі більшість туристів користуються, це мумі то для максимального охоплення ринку такої таблички буде достатньо. І пам'ятайте, що все, про що я сьогодні говорив, це лише наближені підрахунки. І врешті-решт, це є точка, від якої ви відштовхуєтесь, щоб проводити власні експерименти. Один спальник вкладати всередину іншого, потім їх на наступну ніч може поміняти і подивитися, що з цього вийде. Тобто від експериментів, на жаль, для максимально правдивої інформації ви нікуди не подінетесь. Але для базових розрахунків. Такий варіант, про який ми сьогодні говорили, врахування утеплювачої температур, він є дуже помічний і він мене виручав вже багато разів. Якщо у вас є інший спосіб розрахунку температур для з'єднаних спальників, діліться ним. Мені буде дуже цікаво почути. Я вам нагадаю, що в нас є програма Запишіть на пропоходи», де ви купуєте спорядження наших партнерів і отримаєте певні бонуси. Нагадаю, що ви є на Патреоні, там де можна підтримати нас і теж отримати певні бонуси. І ще нагадаю, що будьте активними, коментуйте, підписуйтесь і лишайте з нами. А на сьогодні це все. Дякую і щасливо!